Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини у студії для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події п'ятниці дивіться просто зараз. Понад 600 жителів Дніпропетровщини одужали від коронавірусу за минулу добу та майже стільки ж захворіли. Найбільше нових випадків корони у Дніпрі – понад 200 та Кривому Розі. Таким чином, наша область на другому місці в Україні за кількістю інфікованих за минулу добу. Поряд з Дніпропетровщиною в антилідерах – Харківська, Донецька, Запорізька області та столиця. Всього в лікарнях України на даний момент перебуває 31 707 хворих або з підозрою на коронавірусну хворобу. Із них на кисневій терапії 28 041 людина. Це 88% від усіх госпіталізованих. Якщо в Україні статистика захворюваності на коронавірус покращується, то в Індії черговий антирекорд. Минулої доби там зареєстрували понад 414 тисяч нових випадків COVID-19. За тиждень кількість заражень перевищила 1,5 мільйона. В країні бракує кисню для заражених, а морги не можуть прийняти всіх померлих. Як повідомляє видання Associated Press, індійські вчені обурені тим, що влада приховує реальні масштаби катастрофи. 350 дослідників підписали онлайн-звернення, у якому вимагають оприлюднити дані про мутацію ковіду, аби розробити стратегію подолання пандемії. Кредитні шахраї на дніпрян оформлюють грошову позику без них. Тепер у людей вимагають борг колектори, проте ті знизують плечима, мовляв, віддавати нічого, бо ніяких грошей не брали. Відтак змушені судитися, і судова тяганина затягується на роки. Із одним з таких ошуканих спілкувалася наша Галина Ізмайлова. Ігор Івченко – інженер-електронщик. Говорить, ніколи не брав кредитів у дрібних фінансових організаціях. Проте восени 2018-го йому подзвонили невідомі і почали вимагати повернути гроші, які він нібито винен фінансовій компанії. Відтоді почалося справжнє пекло, говорить чоловік. Виявилося, на нього хтось оформив кредит у 10 установах. Загальна сума позики – понад 100 тисяч гривень. Іноді до 30 дзвінків на день бувають, і я Это неудобно очень. Это получается, мне приходится телефон либо держать на беззвучке, либо, то есть мне нужно много общаться по работе, мне нужно как бы на звонки начальства отвечать. И у меня как бы нет для этого возможности, потому что иногда бывает просто смотришь на телефоне, ну не поймешь, кто звонит. Может быть, это какой-то клиент звонит и піднімаєш трубку, там тобі угрози якісь. Так Ігор живе вже третій рік. Скаржиться у поліцію і постійно судиться із фінансовими організаціями, аби довести, що гроші вони давали не йому. Был предоставлен не мой паспорт, то есть не мои цифры паспорта, не мой номер, но мои персональные данные, ну, которые касаются фамилия, имя, отчество мои, дата рождения и идентификационный код. Дві фінансові організації визнали, що Ігор став жертвою шахраїв, каже адвокат Ігоря. Проте нині у них все ще 9 судових справ, де треба довести, що його клієнт грошей не брав. Кожен з нас може стати заручником такої ситуації, оскільки відповідність закон про електронну комерцію визначає отримання кредитів через систему інтернет з підтвердженням виключно тільки з одноразовим ідентифікатором. Якщо людина раз взяла кредит, вона попала в Українське бюро кредитних історій, хтось може скористатися цим відповідності і, представившись з вами в системі інтернету, саме заповнюючи анкету, вказавши інший номер, таким образом себе вертифікувати і відповідності підтвердити, що дійсності він та особа, і отримати. Саме так. Через інтернет на Ігоря і оформили 10 кредитів, говорить адвокат. З 2019 року у поліції розслідують цей випадок. Відкрили 3 кримінальні провадження. Перевіряють інформацію про укладання договорів щодо отримання грошових коштів в різних фінансових установах. Направлені запити. Наразі тривають слідчі дії. Санкція даної статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. Все почалося з компанії «Компаньйон Фінанс», говорить Ігор. На сайті цієї
цієї компанії йдеться про те, що вони дають кредити і без фото зі своїм паспортом. Мовляв, розпізнати шахраїв можна і без цього. Телеканал «Відкритий» направив інформаційний запит до компаньйон «Фінанс». На відповідь очікуємо. Адвокати ж радять усім, хто потрапив у подібну халепу, не зволікати, збирати докази, йти до поліції та до суду і не терпіти знущання колекторів. Тим паче, що з березня 2021-го їм законодавчо заборонили погрожувати боржникам і телефонувати більше ніж двічі на добу. Детальні умови кредиту прописані не у рекламі, а у договорі. Тому знаєш що? Договір потрібно уважно читати. Галина Ізмайлова, Роман Івашинов, Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий». Мобільні групи реагування на домашнє насильство вперше заступили на чергування в Кам'янському, Нікополі, Новомосковську та Павлограді. У складі формування поліціянти, які пройшли професійну підготовку. Вони надаватимуть допомогу постраждалим від домашнього насилля та проводитимуть профілактичну роботу. Мобільні групи цілодобові, якщо виявлять порушення, складуть протокол або винесуть припис. Правоохоронці можуть зобов'язати домашнього тирана залишити місце проживання жертви і заборонити йому контактувати із постраждалою. Пандуси з дефектами, незручні вбиральні та школи не пристосовані для дітей з особливими освітніми потребами. З цими проблемами у Дніпрі щодня стикаються люди з інвалідністю, каже голова Центру соціальної адаптації Ольга Волкова. Ба навіть у навчальних закладах, де є інклюзивні класи, такі перепони – не рідкість. Фахівчиня доповнює, зазвичай це відбувається через те, що архітектори розробляють проєкти, не розуміючи реальних потреб людей з інвалідністю. Таким чином, все збудоване часом все ж доводиться коректувати. Пожалуйста, ми живемо по принципу «не делайте нічого для людей з інвалідністю без консультації людей з інвалідністю». Зараз, слава Богу, це все ми змінили, во всякому випадку, в Дніпропетровській області. І у нас вже і підрядчики, і проєктанти знають, що буде все перевірятися, і тому вони согласовуються друг з другом, созванюються з нами. Лідери освітніх змін. Одноіменний інноваційний проєкт стартував у Кам'янському. Він покликаний виявити кращих освітян, а також розвити в них лідерські навички. До проєкту залучили більш як 20 педагогів. Більше у наступному сюжеті. Якщо раніше адміністрацію навчального закладу формував його директор, то нині освітяни доводять свою спроможність займати посаду через конкурс. Мета проєкту «Лідери освітніх змін» – виявити кращих освітян, які згодом стануть лідерами у своїх школах та ліцеях. Почути їх побажання і їх бачення ролі керівника в організації розвитку і реформування освіти, як вони бачать своє місце в майбутньому в освітній сфері. Ми залучаємо до роботи в цьому проєкті представників Дніпропетровської академії неперервної освіти, ми залучаємо фахівців з України, у нас буде представник Вінниччини. Співавтори ідеї – департамент з гуманітарних питань міськради Кам'янського і Центр професійного розвитку педпрацівників. На презентації освітяни подивилися мотивуючий відеоролик, грали в інтерактивні ігри, а також поділилися своїм баченням лідерства. Керівник навчального закладу – це, на мою думку, в першу чергу менеджер. Тобто це ця людина, яка розбирається абсолютно у всіх сферах, як господарських, так і педагогічних. Ця людина повинна бути і гарним психологом, як для колективу, так і для дітей. У гуманітарному департаменті кажуть, хочуть у такий спосіб налаштувати педагогів на командну роботу, а це, у свою чергу, позначиться і на якості освіти. Цікаві особистості сьогодні прийшли, активні, і вони дійсно готові шукати якісь нові креативні рішення управлінські, і думаю, з них вийдуть майбутні керівники, але попереду ще дійсно тривала робота. Людина, яка планує стати керівником, повинна озброєна бути професійно знаннями, а вже потім десь якісь долучати свої особисті якості. Найближчим часом освітяни запланували ще 4 такі зустрічі. Мальвіна Карапиш, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий».
Рожеве мереживо. Алея Сакуро розквітла поблизу Дніпровського залізничного університету. Цьогоріч символ Японії розпустив свої пелюстки пізніше, ніж зазвичай. Поки розпустилися не всі квіточки, втім, сакури вже збирають під своїми гілками сотні дніпрян. Вони милуються японською вишнею та роблять селфі. У 2020-му сакури були огороджені сигнальними стрічками, бо їхнє цвітіння збіглося жорстким локдауном. Тоді до квітучих дерев підпускали лише по двійко, інші ж чекали в черзі. Нині таких табу для відвідувачів немає. Аби рожеве цвітіння радувало дніпрян та гостей міста якнайдовше, за алеєю наглядають курсанти військової кафедри вишу. Трогать можна, фотографуватися, але от ребята, які приходять, так обламують їх, це теж дуже неприємно. Так кожен пройде, обламають, вже пуста алея буде. Вежливо просимо людей відійти в інше місце сфоткатися, не трогати ветки, не ламати. Я в восторге, я перший раз на таких цвітеннях, дуже подобається, супер. Просто я навіть швидко переодягла весеннє плаття. Дуже, дуже круто. Дуже гарно. Така думка, що треба й вдома посадити, щоб всі радувалися, і більше треба, щоб таких дерев було по місту. Такою була остання новина. На цю годину я з вами прощаюся. Більше новин ви можете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритими, нехай ваш настрій розквітає, як і все, цю пору.